Так, ну я не знаю, правда, що треба тут сказати. Ну, попробую принаймні якось роз'яснити. Прийшла нам машина, от така на ремонт по пошті. Прислав нам клієнт. Місце СМТ Яблунівка, Косівський район. Суть, що я хочу до вас донести. Коли люди мені кажуть, треба нам відремонтувати шину, скільки то буде коштувати, я їм кажу, для того, щоб уточнити, давайте, надішліть нам фото, розмір шини, фото пошкодження, фото шини зсередини, зовні, щоб розуміти, максимально сказати вам, чи взагалі вашу шину цілісобразно ремонтувати, скільки це буде коштувати і всяке таке. Люди час від часу, ви мені скажіть адресу, я вам відправляю все. Ну, як вам розказати? Ну, дивіться. Прийшла ця шина. Ну, старенька, ну як старенька. Треба її зробити, правда, ще не знаю, де тут поріз. Ну, просто ми її перевертаємо сюди і дивимось, що тут у нас збоку. Ну, фокус буде чи ні звідти, я думаю, видно буде. Ось в цьому місці бачите, який пройом? Як тут низько, а тут високо. Ця шина крива, все, вона трупак. Тут ремонтувати вже немає що. І клієнт її відправив нам на ремонт. Ну, просто 100 гривень потратив, наш час потратив. Навіщо воно це все вам? Давайте, щоб було все чітко, ясно, спочатку фото на Viber, вточнюємо, а тоді вже відправляйте свої шини на ремонт. Підписку на профіль обов'язково.